Це нові містечка. Містечко для ведмедів і містечко для левів. Повінь в 13-му році багато змінила в наших планах. Ми внесли зміни в проєкти, підняли рівень вольєрів, використали водостійкі матеріали для того, щоб підтоплення не вплинуло на життя зоопарку. Містечка для левів теж не таке, як ми планували з самого початку. Там ви не побачите гратів назовні, там лише скло міцне, таке 4 см дорогенне скло, через яке ми можемо бачити вільно тварин. Також змінились першопочаткові плани по ведмежому містечку, щось ми трошки поміняли, що не буду казати. Поміняли доріжки, заборчики, набережну зробили, освітлення, відеоспостереження, кучномовці по території зоопарку. 5 років пройшло від самої ідеї до сьогоднішнього дня. Це сьогоднішнє відкриття, це ще не фініш. Проєкт триватиме до грудня цього року. І до грудня ми ще побачимо багато змін. Ще будуть додатково 13 вольєрів змінені. Ще буде додатково огорожа навколо ставків, ще благоустрій. Буде Wi-Fi по всій території зоопарку безкоштовний. Крім того, в місті буде оновлена туристична інфраструктура, встановлені пілони, великі знаки, величезні на в'їзді в місто. В зоопарку будуть встановлені скульптури тварин в натуральний розмір для тактильного бачення людей з вадами зору. На цей проєкт пішло 1,5 мільйона євро. Звичайно, соціально-економічна ситуація в країні мала свій вплив і через інфляцію, можна сказати, ця сума суттєво збільшилась в гривнях, і тому нам вдалося зробити майже в 2 рази більше, ніж ми планували з самого початку.